Вітаю! Це проект «Освітня кухня», де наші батьки будуть ділитися з нами секретами виховання своїх дітей, але іще і кулінарними шедеврами сім'ї. Сьогодні наша гостя – це прекрасна, красива жінка, це прекрасна мама. Зустрічайте, Наталі Солонік! Вітаю, Наталі! Вітаю всіх, вітаю вас! Ната Солонік народилася в місті Дніпро, до 2009 року жила та навчалась там. Закінчила Дніпровський національний університет, навчалась на факультеті міжнародної економіки. Познайомилась там зі своїм майбутнім чоловіком. Перед народженням своїх дітей у 2010 році недовго, але встигла поспівати в гурті «Гарячий шоколад». Зараз Ната – мама трьох прекрасних дітей, але на цьому не зупиняється. Вона навчалася в 1+1 Media School, ведуча бекстейджу «Голос країни 12» та ведуча «Ближче до зірок» на TED з 2023 року. Трішки розкажу нашим гостям. Ви сьогодні так дуже швидко, і дякую, що ви все-таки приїхали, тому що у вас такий дуже щільний графік, але знайшли можливість. І сьогодні трішечки поговоримо про вашу родину. Як ви встигаєте максимально все поєднувати і виглядати прекрасно? Дякую вам дуже. Тому з традиційного питання, в традиційному сімейному шоу, традиції вашої родини. Розкажіть трішки, що які, можливо, сімейні свята є, або просто ви не прив'язуєтесь до сімейних свят, а маєте свою особисту традицію? Ну, в нас дуже багато традицій. По-перше, щовечора ми збираємось всією родиною на вечерю. Буває так, звісно, що старший син, він на тренуванні і приїздить пізніше, але ми всі приходимо до нього, коли він один сідає їсти, і всі обговорюємо всі справи за день, хто що робив, що цікавого було. Обов'язково ми кожен вечір перед сном один одному кажемо «я тебе кохаю», цілуємо. Ну, щоб діти, їх троє в нас з чоловіком, знали, що кожен з них унікален, ми їх дуже любимо. Ось, з таких традицій, які на свята, то в нас найулюбленіше свято – це Новий рік. І ми готуємось до нього за місяць приблизно. Серйозно, підготовка. Я купую великий адвент-календар. І щодня діти відкривають кожну шухлядку маленьку, і в них є або завдання, або де знайти подарунок. І так в них цей грудень місяць в очікуванні Санта-Клауса приходить дуже швидко. Клас. Ось. Ще в нас є традиція, ми єврейська родина, тож щоп'ятниці я пеку халу. Це такий єврейський хліб. Зазвичай Натан, мій середній син, допомагає мені, ми з ним разом плетемо. Маленька Мішель ще, ну, вона намагається, але в неї не виходить. Вона точно хоче допомогти вам, я думаю. Так, старший син, він не за готовку зовсім, як і його тато. Ну, у вас вже є помічниця, і це прекрасно, скоро буде. Скажіть, будь ласка, а ваша сімейна страва, ви сказали, п'ятницю ви печете, і у вас вистачає часу, це кожну п'ятницю, як же робота? Ну, що п'ятниці потрібно, я неправильно сказала, її їсти, я пеку 8 хал, тому якщо що, я кладу в морозильну камеру і витягую. Але так, можу схитрити і приготувати її в четвер пізно-пізно ввечері. Але, щоб ніхто не бачив. Так, але зазвичай це п'ятниця. Так, ну, якось я завжди знаю, що в мене закінчилась хала в морозильнику, тому в п'ятницю зранку мені потрібен час, щоб її приготувати. Я хотіла її приготувати сьогодні, але так, ну, то дуже-дуже багато часу займає. Ну, можливо, ви якось зараз прийдете в гості, чоловік буде готувати, а ви просто принесете, ми скуштуємо. Це було дуже класно. Ви прекрасно виглядаєте. І кажете, я печу їм, що ви любите їсти, як ви харчуєтеся? В нашій родині, в принципі, в великій родині, я маю на увазі це і моїх батьків, і батька чоловіка, і сестер, братів, ми всі дуже-дуже любимо їсти. В нас, я навіть сказала, нормальні люди, всі люди. Їжі. Але, ну, я намагаюся не їсти пізно, не їсти смажене, ну, якось притримуватись цих правил правильного харчування. Зазвичай це виходить. Діти – ні, чесно, тому що я згадую своє дитинство, я займалася спортивними танцями, і мені було заборонено їсти, тим паче не можна було їсти якусь шкідливу їжу. І я пам'ятаю, що коли хтось приходив в гості, там, сестри двоюрідні, троюрідні, то вони приносили мені чіпси, шоколадки. І контрабандою, так? Так, десь ховали. Ми знали, в нас була точка одна. І я звідти діставала, і ось це все їла, їла, їла. І то не дуже добре. Тому в нас вдома є шухлядка, велика,
достатньо, де лежить все заборонене, як то кажуть. І вона в повному доступі для дітей. Це така шухляда щастя. Коли до дітей приходять друзі, вони коли бачать, розкривають і кажуть, що це? Для моїх дітей це в повному доступі. Тому вони якось і не дуже багато цього їдять. Вони знають, є заборони, не можна їсти щось з фарбниками, тому що я нещодавно подивилась передачу, це ну, зовсім погано. Та харіба теж дивилася передачу, викликає різні хвороби, і ось це вони знають, що це точно. Треба з дітьми подивитися, як називається передача? Це була передача, вона пішла на BBC чи на National Geographic, ну на чомусь такому. Я сиділа, і вона йшла, і я так, о. І вони показували, з чого роблять це харібо, як його роблять, і ну то... Все, я теж сьогодні подивлюся разом з дитиною. Так, скажіть, будь ласка, що сьогодні будемо готувати? Я дуже довго думала, що ми будемо готувати сьогодні, тому що я дуже люблю готувати і не буду хизуватися, я добре готую. А ваша, давайте так, коронна. Ну, я розумію, що це буде така в нас швидка сьогодні, тому що... А от ваша така найсмачніша страва, де вся родина чекає з нетерпінням, коли ви приготуєте? В мене родина їсть всі, їдять абсолютно різне. Той не їсть того, той не їсть того. Мої діти, в принципі, дуже складні в їжі. Вони не їсять соуси, наприклад. Ну, це добре. Хтось є, хтось їсть, наприклад, полуницю, хтось не їсть. Всі абсолютно різні смаки, але... Що їх поєднує? Яка страва їх поєднує? Їх поєднує хава 100% усіх. Але я думаю, що це, мабуть, борщ. Ого. Так. Борщ, я отримала цей рецепт від мами мого чоловіка. Вона, в принципі, дала мені дуже-дуже багато рецептів. В мене є навіть така, такий зошит, там, де я від руки написала всі рецепти, які вона мені дала. І ось борщ я готую за її рецептом. Він дуже смачний. І навіть мої племінники кажуть, що це найсмачніший борщ. А що там особливо? Тому що кожна господиня, любов. От щось таке, а любов. Ну всі ще там, їдете, якісь сливи, хтось додає сушу. Ні груші, хтось додає щось таке різне, це просто магія. В кожної хозяйки, мені здається, господарки, в кожної господарки свій борщ. Свій, це точно. Нема... Одні інгредієнти не виходять іншим. Так, то повертаємося. Що сьогодні готуємо? Сьогодні ми готуємо це страва, яку, в принципі, може приготувати будь-яка людина. Вона дуже проста, але чомусь, мені здається, наша родина їй дала назву «Загортайка». Ми так в родині називаємо це загортайка. Чому? Тому що в лаваш ми зараз будемо загортати всі ці інгредієнти. Креветки, помідори, сир. Це все дуже смачно виглядає. Дуже швидко, дуже смачно. Можна зробити на грилі, можна зробити в духовці на режимі гриль. Ну, може... Навіть на пательні, мені здається. Ну, у нас зробити. Є все, і пательня, і духовка, і навіть гриль. Але я тому, роблю на грилі. Ну, тому сьогодні будемо робити на грилі. Так, тому, ви, якщо потрібна допомога, ви мені будете говорити. Якщо ні, тоді я почну ставити свої питання, а ми можемо почати. Що потрібно для цього? Так, я взяла досточки. Що потрібно? Що почнемо? З креветок. Ми приготувати. Кладемо їх на пательню. Так, я буду допомагати, бо у нас тут кожної... Так, ну почнемо з вас особисто, тому що у вас досить цікава історія. Жінки зазвичай, коли народжують дітей, вони собі чомусь шукають материнство і на цьому вважають, що з кар'єрою, з роботи можна ну, трішечки зав'язати. Да? Вже це відходить, звичайно, такі стереотипи, що жінці найголовніше вдало вийти заміж. Ви саме не з тих жінок, ви людина, яка зробила кар'єру. Продовжує вести таку активну соціальну діяльність. Розкажіть, будь ласка, як прийшли до телеведучої? З чого почати? Можна почати зі школи і мрії дитячі? Дуже цікаво. В школі я навчалася в звичайній середній школі в місті Дніпро, 23-я школа. А потім я не знала, ким я хочу стати в майбутньому. І був факультет міжнародної економіки, там, де вивчають абсолютно все. Тому я пішла на факультет міжнародної економіки. Як я і казала, я не знала, ким я хочу бути в майбутньому. І зустріла свого чоловіка. Ось, а мій чоловік раніше співав. Так.
Ми знаємо, ми бачили, так, як він співав, він, до речі, з моїм сином, так, старшим. На це поговорив, да, що нас може, батьки можуть реалізовувати. Бачите, ви прийшли готувати, чоловік співає, тобто ви ще раз пішли в школу. Це точно. Я хочу сказати, що коли мій чоловік, ну, я частіше приходжу в школу сюди, він так дуже рідко, і коли він прийшов до школи сюди на репетицію з Тимуром співати, він сказав, що це була школа моєї мрії. Чому такої школи не було, коли ми навчалися? Тому що тут є все, ну, чесно. Ми може маємо. І це дуже класно, що наші діти мають можливість це все 100%. Використовувати в повному обсязі. Так, тому університет приніс вам що? Чоловіка. Це не головне. Під час теж університету я познайомилася так з чоловіком. І так, як він співав, а творчі люди в Україні, співаки, розвиваються в Києві, то він навчався і переїхав в Київ. І згодом я переїхала до нього. Хоча я спочатку казала, що я ніколи в житті не поїду з Дніпра, то не знаю. Сіль, якщо потрібно щось говорити, я буду подавати. Буду потроху нарізати. Може, мені щось допомагати? Ні. Все, тоді я буду, я прекрасно, я все буду розмовляти, я ніж взяла, головне, він буде біля мене. Так, то ви, а Київ – це було кохання з першого погляду? Чи в Київ? Так. Да. А я приїжджала сюди з екскурсії школи, раніше діти їздили в Київ, дивитися на Софію Київську, Михайлівський собор. Якось ні, не було з першого погляду. А потім, коли вже в дорослому віці я приїхала до подруги на день народження, і ми побували у Києві, такому вже молодіжному Києві, так сказати. Ну вже, що ми, так, зрозуміли, що це не Софія Київська, тільки не нею єдиною. Ще є клуби, ресторани, парки і так далі. І я зрозуміла, що я хочу тут жити, що я, ну, буду приїжджати до свого майбутнього чоловіка, буду приїжджати в Київ. Батьки, мені було на той час 21 рік. Мої батьки були дуже проти, не проти мого чоловіка, в принципі, просто були проти. Мій тато тоді сказав таку фразу, що якщо б в нього було кайдани, він міг мене прив'язати до стільця і не відпускати, то він так би і зробив. Згодом на нашому з чоловіком весіллі він сказав, що ми пройшли дуже багато вже з ним, разом з моїм чоловіком, і головне, ми пройшли мого тата, його, всі його заборони. І ось я переїхала в Київ і з'явилася така мрія, вона дуже банальна, яка досі зі мною. Чому я й ведуча? Нічого складного, я дуже хотіла стати відомою. Ось дуже мені хотілося. І тобто ваш з чоловіком було спільне. Він хотів співати, а ви хотіли бути люди. Так. Я хотіла бути дуже відомою. І досі хочу. Це ви? Це так приховувати. І був мій чоловік, як я казала, вже співав. Співав він, в нього був продюсер. Продюсер Дмитрій Клімашенко був. А в Дмитрія Клімашенко був, так, ще й гурт «Гарячий шоколад», якщо так, пам'ятаю. Звичайно, ми ж мамонтів не бачили, але трошки застали ще тих часів. Територія. Так, це точно. І був кастинг, пішла одна з солісток гурту. І був кастинг в цей гурт. І я пішла на кастинг, і я його пройшла. Тож, в мене був невеличкий досвід співати в гурті «Гарячий шоколад». Я навіть знялася в одному кліпі з ними. Ось, а потім, то вже я вийшла заміж. Ми повинні були кудись їхати, було дуже багато поїздок. Ну, потрібно була така ситуація, що потрібно було обирати. Чи мій чоловік не ставив мені таких умов, просто, ну, для себе. Я зрозуміла, або я зараз буду по всіх гастролях їздити, або ж будувати свою родину. Будувати родину. А в мене і в мого чоловіка дуже великі, дякую вам, родини. В мене троє дітей, в мене є молодший брат, старша сестра, в сестри вже теж троє дітей. Величезна родина. Я розуміла, що я хочу теж величезну родину, тому так сталося, що я перестала співати в цьому гурті. І почалося сімейне життя. Народився спочатку Тимур, потім Натан. У вас невеличка різниця. Тимур зараз в сьомому класі, Натан в другому. В другому класі. В мене в дітей 4 роки і 7 місяців. Ну, таке враження, що ми як то домовлялися, да, що ви робимо це. Так, і я, при тому, що народжувати це... Це я прибираю, що нам не потрібно, помідорчі достатньо, нарізав. Так, ніж вам 6. Якщо потрібно, так.
Народився Тимур, я зрозуміла, що народжувати я можу. Єдине, що мені дуже складно ходити вагітною, тому що я плюс 30 кілограмів щоразу, чесно кажучи. А як часто, як швидко повернулися в форму? Кожен раз, ну десь рік це займає, але так. Тому що жіноча доля, так? І коли було двоє хлопчиків, ви ж розумієте, що не вистачає тієї дівчинки. Але так сталося, і народилася Мішель. Але я вам хочу сказати, що після того, як народилася Мішель, зараз пройшов час, і ми навіть з чоловіком думаємо над тим, що а чому би ні? Четверта. Ну вже, ми я думаю, там, де троє дітей, то в принципі вже чим можна більше чотири. Більше дітей, тим легше. Ось коли кажуть, коли одна дитина в родині, як другу, це ж дуже складно. Чим більше, тим легше. Вони один з одним граються, один за одним дивляться. А хлопці допомагають з найменшою, з Мішель? Ну, як ну, так, хтось відомо, сказав, чи не... я ж народжувала дітей для себе, а не для них, тому це не їх там робота чи їх обов'язок. Ну, можливо, але знаєте, вони допомагають, але вона в нас, як така довгоочікувана дівчинка, вона це дуже розуміє. Ага, і, вже розуміє. Вона вже розуміє в 3 роки, і тому вона просто в нас... директор в родині, і хлопці роблять все, що вона їм каже. І вони навіть не заперечують її. Вона сказала, вони зробили. Клас. Так, і ви почали, скажімо, займатися дітьми, родиною. Родини. В який момент зрозуміли, що вам не вистачає все ж таки досягнення своєї мрії і потрібно рухатись далі? Я така людина, що я, чесно кажучи, не можу сидіти на одному місці. Діти це... Зараз буду додавати просто соус. Ми говорили, що я не можу сидіти на місці. З 3 дітьми це, звісно, неможливо, але хлопці пішли в гімназію та академію і проводять тут майже весь свій час, тому в мене є час. Що це дуже важливо для батьків, так що ви можете собі присвятити час для так, себе. Так, тому що це супер. І найголовніше, що тут є всі гуртки, які можливо. Тобто не потрібно приїхати, забрати дитину і потім, в принципі, працювати, що ти водій своєї дитини, тому що я знаю дуже багато батьків, які ну, просто возять треба дітей з одного, так, а Київ і затори. Тобто це займає реально весь день. І це супер, що тут все є. І тому я зрозуміла. Ви зрозуміли, що час є, час треба є. Рухатися до мрії, так? Треба рухатись до мрії, так, і все ж таки ставати відомою. Найкрутіший, як на мене, канал – це 1+1 Media Holding. І в них є 1+1 Media Школа. Так. І я пішла на ведучу розважальних шоу, тому що я точно не ведуча новин. Хто з дітьми допомагав? Чи брали собі няню, помічницю, так, брали так, звісно, звісно, так, хлопцям вже ніхто не потрібен. Ну, їм потрібно, вже, щоб їм нарізали яблучко обов'язково, тому що я трохи теж божевільна мама. В мене самостійний старший син, але ось коли він бере то яблуко помите з мокрими своїми руками, бере ніж у руки, в мене вже образ того, що він відрізає собі всі кінцівки. Тому так. Я йому не даю готувати чи щось робити. І так, мені допомагають, звісно. Я пішла в школу, провчилася, отримала диплом. Паралельно мене взяли на бекстейдж «Голос України 12» на той час. І я пам'ятаю, як я хвилювалася, просто це був перший мій знімальний день. В мене реально тремтіли колінки, я не знала, що з собою робити. Але я зрозуміла, що одна справа – навчатися, а інша справа – виходити та дивитися в камеру. Ось потім сталося, що сталося, сталася війна, і воно стало все так якось на паузу. Ми поїхали, тому що 3 дітей, вони вже готові. 3 дітей, ну, якось, ну, звичайно, це велика відповідальність. Чоловік вас підтримував, а що він сказав? Він приходить з роботи, ви кажете, я йду вчитися. Так, при тому, що я йду вчитися і вчуся ще й
цілий день, в суботу що цілий каже, день. Ну, Ната, іди. Так? Він сказав, да? Він підтримав мене, клас. Так мій чоловік мене підтримує в усьому, навіть в якихось моїх якихось дуже дивних забобонах. Але він моя підтримка, і в нас є ще одна традиція. Ми, якщо є можливість, і ми намагаємося так зробити, всі вихідні, суботу і неділю, ми проводимо разом всією родиною, і до нас приходять гості зі своїми дітьми, до дітей приходять їх друзі. Ну, тобто ми всі збираємо в себе вдома. От. І так, тоді було важко, тому що я майже не була вдома. Але так, вони мене всі підтримали. Ну, це так. Родина. Так. Це моє клас. Скажіть, будь ласка, якщо будемо говорити вже от про виховання старшого, у вас вони, ну, всі різні точно. Абсолютно. Ну, я знайома старшим, тому що безпосередньо маю з ним можливість спілкуватися. Скоро будемо чекати підростаюче покоління. Натан дуже чекається, його просто якась мрія потрапити в гімназію, тому що він коли приходить... Він коли приходить на якісь концерти до Тимура, чи, ну, на концерти зазвичай, він ось так дивиться і каже, Боже, а коли я в третьому класі, в четвертому, коли? Трішки, наступний. Так, і він каже, і в мене буде моя особиста карточка, з якої я піду і буду купляти собі їжу і проходити. Це його мрія, а Мішель каже вже так, вона каже, я нічого не хочу, я хочу в дитсадочок піти. Вже все. Це прекрасно. Діти люблять школу і вони біжать в школу. Це те, що здесь найважливіше для батьків, що ви спокійно. Дитина прийшла задоволена, ви собі спокійно займаєтеся своїми справами. Всі діти різні. Так. Да, ось, чи є якась різниця? Ну, звичайно, що з третьої це виска донечка, вона головна. Різниця між хлопцями. Перший, можливо, важче було, да? Чи навпаки, простіша дитина, всі різні характери. Як можливо це підібрати до кожного підхід, знайти? Це дуже складно. Звісно, це найскладніше, перший, мабуть. Це було, мені було 23. Трусилися над дитинкою першою? Я не розуміла, я пам'ятаю, що я народила, я ось так, він в люлечці цей маленький лежить, я ось так дивлюся на нього, думаю, ось ця лялечка, це тепер моя дитина. Це було, ми були, я і мій чоловік, мені було 23, йому 24, ми не розуміли молоді, зовсім, батьки. Що з ним робити, як до нього підійти, що, як, але, ну... А батьки втручалися? Так, так, звісно, допомагали, моя мама допомагала. Ось, а родина, з другою дитиною? Все стало легше. Але я пам'ятаю, що Тимур народився. Це, до речі, ось я дивлюсь на своїх навіть друзів, це така статистика. Якщо перша дитина народилася спокійно, то друга обов'язково буде дуже-дуже гучна. І навпаки. Так ось. А третя, давайте так. А третя вже гучніша, ніж гучніша навіть. Зрозуміло. Так ось, коли народився Тимур, і він коли спав, він міг проспати всю ніч, і я ось так підходила, і іноді, це нормально, ти чому там дихаєш? А коли народився Натаніель, то я кажу, а що, вони не всі спокійні, коли маленькі? Він зовсім не спав. Так, і зараз вони абсолютно різні. А товаришують між собою? Так, вони підтримують. В принципі, мені здається, що Натан, він такий фанат Тимура. Він хоче все робити, як він. Він дивляться на нього, як на Бога. Ну, у вас Тимур дійсно, може так, золота дитина. Я всіх дітей люблю, поважаю, але... Він настільки інтелігентний, вихований, розважливий, не по рокам своїм. І хоч він такий маленький, да, там виглядає все ще попереду, але він дуже дорослий, такий дорослий, так, мудрий. Він мріє бути високим і то дорослим. То все буде 7 класу. Але так, він молодець і навіть йому ось буде 13 років. І в нього нема того переходного періоду. Немає. Повірте, я знаю. Тому я очікую, що буде далі. У вас є друга дитина, ми ж вже поговорили. Так, все ще попереду. Тимур більш схожий на батька. І зовні, і характером, в принципі. І вони такі... Мій чоловік, як мені здається, будь-який чоловік, як в тому вірші розповідає, що коли 37,2 температура, то все, я вмираю. Ось Тимур приблизно такий самий, він дуже такий, все на себе, дуже переймається через все. І, ну, дуже так, я іноді кажу, розслабся.
Він, коли був там навіть 2 роки тому, він плакав, тому що він отримував 2. І дуже-дуже нервував. Я кажу, що це, ну, це твої нерви, не потрібно, ну, все добре. Сьогодні 2, завтра 10. Так, ми все одно тебе любимо, пишаємося тобою. Ось, а Натаніель більш впевнений в собі, він так, ну, він дуже крутий. Хоча, Тимуру дуже подобається, коли він виходить на сцену співати. А він вже учасник вас цих карнавальних феєрій, він такий зірка. Так, він дуже це любить. А Натан більш в цьому плані сором'язливий. Він боїться виходити на сцену, я не знаю чому. Коли ще в дитячому садочку він виходив на сцену і щось розповідав, якийсь вірш, то потім це було... дуже мило, що всі почали аплодувати і хтось там посміхатися, але це було, ну я ж була, це було все з добром. Але йому чомусь так показалося, що над ним сміялися, може. І зараз він боїться. І тому він хоче робити все абсолютно як Тимур. Тимур ходить на карате, Натан ходить на карате, на баскетбол. А ось Тимур ходить на вокал, а Натан теж хоче, але він боїться цього. І тому ми віддали його на барабани. І на барабани він якось так, як на бекстейджі сидить, але все ж таки на сцені. Так, ну це теж важливо, що дитина не тільки навчається, але розвивається, і на барабани, спів, ну тут є всі можливості. А які ось в Мішель, що ви бачите, хто вона? Творча особистість вже, чи вона? Вона... Чи є ваша мрія? Наприклад, ви хотіли бути балериною там в дитинстві, там, чи займатися художньою гімнастикою, і ви хочете реалізувати це в доньці? Я займалася бальними танцями і вважаю, що це дуже круто для дівчинки. Тому я точно її віддам на танці. Зараз я не віддам її на карате. Ні, ну, у вас достатньо вже каратистів 2. Тому що ми натираємо весь сир, так? Подожди, ми тут не розказали 3 види сиру. Абсолютно різний сир, який вам подобається. Так. І ми натираємо його просто його, так, щоб потім його роз. Так. Тому, ну, каратисти є хлопці, тому вже дівчинка. Так, хоча, якщо захоче, я зараз грати в футбол. Я просто Тимур з 4 років на карате, тому я ну, він зараз має певні досягнення. Ну, як певні, він має класні досягнення. Так, я на багатьох змагань. Так, я з ним, ну, майже на всі, які можу, змагання їжу. І є категорії там, де дівчата теж виходять. І це просто, коли це виходить дівчинка, принцеса, і починає дратися, а проти неї виходить якась більша дівчинка. І в мене серце болить за чужу дитину. Тому ні, танці так. Але зараз вона дуже любить, і це дуже дивно, тому що це вже рік в неї така любов до коней. І вона зараз ходить і катається, і навчається, і навіть... Тренер каже, що ну, таких маленьких дітей, які просто фанатично так люблять це робити, він не бачить. Це теж такий аристократичний так, вид спорту, так. Це дуже красиво для дівчинки. І ніхто їй не показував. Я пам'ятаю себе в дитинстві, мене змушували ходити, тому що я якось так ну, не дуже хотіла кататися, ну, щоб мене катали на лошадях, так, на конях, але сама займатися ну, не хотіла. І мене там пару разів змусили сходити все ж таки, позайматися, тому не знаю, в кого в неї така любов, але кажуть, що це якось якийсь може там хтось спрадів, хтось ну, дуже любить. Звідки ж воно збереться, так? Це все зацікавлено, якщо ви, ніхто в сім'ї не займається, але дитина, ну це класно, що дитина серцем вибирає, чим подобається займатися. Так. Давайте будемо розказувати, що ми так. Ми натерли сирочок, це можна теж прибирати. Так? А я не знаю, може його ще не вистачить, тому ми потім... Залишимо, так. І... Ми обсмажили креветки так. З соусом теріякі та з соєвим соусом. Натерли сир і нарізали помідори. Треба зараз розігріти. Гриль. Розігріватися. І поки розігрівається, ми зараз будемо складати. Складати, загортати. Як, загортайки? Загортайки. Клас, ну, загортайки. Все просто, простий рецепт, проста назва. Трошки приберу. Так, а ще що можна так зробити? Можна брати різні абсолютно соуси так. І їх змішувати. Ложечка потрібна. Так, так, так. Ну. Хто любить гостре, хто не любить гостре. Я, наприклад, дуже люблю гостре. Так. Єдина в родині, хто. Ну, я і мій тато. Гостре і солоне. Це, мабуть, звичка з дитинства. Мені мій чоловік каже, що це дуже погана звичка, тому що я
навіть ось беру страву, я її не коштую, я зразу її додаю всім. Це дуже погана звичка, але не можу ніяк від неї. Ну, кожному своє, тому якщо подобається, діти ж від цього не страждають, правда? Ні, вони... Якби ви всі родині, всі будемо їсти гострі. Тому так нормально. Скажіть, будь ласка, стосовно ваших, ну, можливо, очікування, бо вже от ви родиною збиралися і проговорювали майбутнє, ну, як мінімум, Тимура, тому що ми будемо говорити про 7 клас і все час швидко, вже 7, а ще... Ким бачите сина? Чи все-таки буде вибір за ним? Чи він вже, можливо, На початку він буде за ним. Тому що мені здається, що він особистість, він розумний хлопчик. Можливо, вже кимось він щось говорить, чи спілкуватися, от ким ти хочеш бути? Ти будеш в спорті, чи ти хочеш отримати освіту академічну? Ну, він точно буде отримувати так, освіту, тому що... Ну, не бачу його, чесно кажучи, ну, що він все життя буде спортсменом, хоча хто знає. Ми з ним іноді спілкуємося на цю тему, але це завжди якось дуже смішно виходить, тому що такого певної назви, ким він хоче бути, він хоче бути як тато. Я хочу заробляти гроші. Він сказав, я хочу бути ким? Шиномонтажником. Щось таке він мені сказав. Ну, а потім ми разом посміялися з ним. Ну, то був жарт. Поки він бачить себе професія. В спорті, та, ну, обов'язково. Навіть коли на батьківські збори приходжу, кажу, як Тимур? Всі кажуть, що Тимур просто, я не така дитина, така дитина. Але ну, тут не вистачає трохи. Тут трохи не вистачає, тут. Ну, але ж він в нас спортсмен. Я кажу, ні, він, звісно, спортсмен. Але дітям, навчатися він повинен. Дітям складно поєднувати. І ми теж завжди розуміємо ці моменти, коли діти складають іспити, ми розуміємо, що дитина втомлюється, тому що все рівно це купа енергії йде в спорт, і так. Змусити себе, коли ти маєш там 3 години тренування, і це скільки, 4 рази на тиждень? Так, і звання. Ще сісти, так. Да, і прочитати, і виконати, теж таке навантаження непросте, і воно збільшується з кожним роком, тому розуміємо, і це теж нормально, це звичайна європейська практика, коли дитина займається спортом, або має там професійно займається музичним інструментом, має музичну освіту, то завжди вчителі якби допомагають дитині з академічними знаннями, тому що це є портфоліо учня. Тут не тільки навчання, тут дитина має бути всебічно розвиненою. Тому... Це так, і я дуже рада, що школа дає це йому і розуміє, і допомагає йому, якщо він щось не зрозумів, якщо він десь не встиг. Він дуже багато минулого року пропустив, в принципі, тому що ми повернулися у квітні. А до того... Я пам'ятаю, діти всі тоді нас доганяли, вони освітні пробіли, скажімо такі, вони були суттєві, але зараз вже так краще. Набагато краще, і ось я дивлюся, це різні соуси були. Ми змішали, так, ми сами, потім... так, цікаво слухати вас, але так. Вже що зараз потім мені кажуть, так, а що було? Бо ми слухали, ми нічого не коментували. Так. Томати. Томати, креветки. Так. Та сир. Ось так. Щоразу, коли готую там, або там можу знімати в Інстаграм, що я готую. Ви ще встигаєте в Інстаграм? Так, в мене є така камера, така підставка, я ставлю телефон і так знімаю. Так ось, щоразу я кажу, так, ну всі ж такі, хто готує, вони там надягають перчатки, так все охайно. Я ніколи, абсолютно, щоразу кажу собі, треба щось це зробити. Але ні, домашня їжа готується з любов'ю, з любов'ю своїми руками. Так, загортаємо загортайку. Так. І в гриль, правильно? І в гриль, а він ще розігрівається. Триває тому, розігрівання, тому так. Так. Ось зробимо. Ось сюди будемо чекати. Робити. Так, декілька, щоб ми з вами скуштували. Ви, до речі, так. З дороги встигли пообідати? Чи в дорозі так, встигли? Так, встигла. Але в мене буває таке, що я не обідаю. Забуваю, бо немає часу. І мій тренер мене за це в спортзалі дуже ставить.
Тому що не їсте. Так, тому що... Тобто все рівно треба... А ви займаєте, ви ходите в спортзал? Я ходжу в спортзал. Коли ви встигаєте? Так, ви чекаєте ще раз. Ви вразите ведучою, ви готуєте, ви печете, не просто готуєте, це тісто і спортзал. Скільки разів ходите в спортзал на тиждень? Два рази на тиждень. Тренер буде дивитись, тому точно, кажіть він. Так, два рази. Я вам прошу тренера написати в коментарі. Що просто я приходжу ось так, хочу як ти, хочу виглядати як ти. І вона каже, треба їсти. Не можна не їсти. А що говорить не їсти? Якщо що ти не? Щось дуже сильно хочеш, то з'їж. Трохи, ну з'їж, але з'їж. Ну, хочеш ти зараз з'їсти ту шоколадку, хоча я не їм, ну зараз зовсім не їм шоколад, солодку, в принципі. З'їж її, в тебе буде гормон щастя, і все буде добре. Ну так, да, може просто не кілограм з'їсти, ну, да, так, а шматочок. Ось, і тричі на тиждень, ну, я намагаюся тричі на тиждень, чесно ну, кажучи, не виходить. А відрядження часто бувають? Зараз ні. Зараз ні. Зараз більше все стабільно, дні зйомок, я знаю, буває таке, що там якийсь там форс-мажор, чи потрібно кудись поїхати, ось нещодавно їздила у Львов туди назад на інтерв'ю. І тричі на тиждень займаюся танцями. Я займалася ж бальними танцями, як я казала, і потім я кинула ви їх. Ви спите? То... Ну, відпочиваєте, да? Так? Ні, ну, може ви просто там нічні якісь зміни з тренером, не знаю. Ці спортзал відрядження. Ні, я вдома, ну, зазвичай діти йдуть, лягають спати о 10-й, вони йдуть всі. І ми з чоловіком сідаємо навпроти телевізора і вмикаємо серіали. Ми дуже любимо дивитися серіали. Ось і так ще. Які там... найулюбленіші серіали? Ну, такий, який ми постійно можемо передивлятися перед тим, як заснути, тому що я не знаю, чому з дитинства я звикла, що я повинна засинати і повинен працювати телевізор. Це якась, ну, дуже погана звичка, але ну, чомусь так. Чоловік вимикає потім. Це серіал «Друзі». Або класика. Теорія великого вибуху. Але нещодавно ми подивилися серіал, і я була шокована, він мені сподобався. Називається він «Новий New Look», «Новий погляд». Він розповідає про життя Крістіан Діора. Та це Коко... «Новий погляд». Так, угу. Та Коко Шанель, дуже, дуже рекомендую. Та Коко Шанель. Вона є серіал на вихідні. Так, під час Другої світової війни, як Крістіан Діор ставав, в принципі, Крістіаном Діором. І я була, чесно кажучи, шокована, ну, він геніальна людина, на мій погляд, я була шокована з Коко Шанель, що вона була не такою ж і гарною людиною. Я читала Коко Шанель 2.0, теж класна книга, мені теж було цікаво. О, в мене ще буде читати. Так, тому те, що я... Є різні. Завжди цікаво дивитися на історичних постатей з різних так. поглядів і час, тому що да, 10 років пишуть одне, через 10 років щось інше. Тому ви ще й дивитесь серіали. Ну, прекрасно. Тобто ви все встигаєте. Звідки ви берете це натхнення? Ну, це... Ось це, да. Ну, тому що тут не можна без ресурсу внутрішнього. Всі в родині, в дітях чи в мрії? Ні, це родина, це їх ті слова, які вони мені кажуть. Те, як, наприклад, виходить, що неділя передача, яку я веду ближче до зірок на ТЕТ, і вся родина сідає дивитися. І потім кожен мені розповідає, в тебе була красива зачіска, ти там то так сказала, ти в тебе нафарбували. А буває так, що ні, ну мені не дуже сподобалось. Ось мій чоловік, це мій головний критик, так, але він ну, все каже. Ну, правильно. І він може сказати, ось тут ти почала, коли розмовляла, ти почала дуже швидко говорити. І так, що, ну, я не супер зрозумів, про що ти, в принципі, казала. Або ж там, а ця передача мені дуже сподобалась, ти молодець. І діти теж дивляться. І от їх така зацікавленість в тому, що я роблю, в принципі, дуже надихає. Більш за все мене надихає моя родина і сонечко, коли на вулиці є, коли ти просинаєшся зранку і тобі не дощ там лупить, то зразу якось ти заряджаєшся, щоб йти і підкорювати цей світ. Скажіть, будь ласка, ну, якщо будемо говорити про плани, стати відомою, так, але чи є якась така мрія, чи мрії не говорять? Як ви забобонна людина? Я дуже забобонна людина, але я ні, але про це я в чому? Я ми скажу, запускаємо в космос. Так, і воно здійсниться. Мрія моя була дуже цікава, коли
я починала бути ведучі. Я дуже хотіла, щоб мене запросили на танці з зірками. Дуже мені того хотілося, але зараз немає танців з зірками. У нас ці танці з вчителями. З наступного року зробимо танці з батьками. Так. Все. Почули ось танці з батьками. Все. Ну, це не на 1+1, але ніхто не знає, де. В рідній гімназії це буде супер. Так. Так, і ще, ну, звісно ж, я хочу проводити якісь там суперподії, ну, бути топовим фахівцем, так скажімо, в своїй справі. Ну, я бажаю, щоб це обов'язково здійснилося, і якщо ми зустрінемось там через рік-два, скажете, я не знаю, можливо, я вже побачу вас на танцях, це так. Буду обов'язково за вас голосувати. Так, ну що, будемо так, засовувати, давайте засовувати, їх. Засовувати, так, тримаю туди. Покладемо, і вони дуже швидесенько приготуються. Все ще залежить від ось цих лавашів. Лавашів, тому що вони деякі так, розриваються. Так, що ми відкриваємо? Закрить, будь ласка, на хвилиночку. Що зробити? Так, все. Є? Є. Відкриваємо. Ось один. Причепиться зараз. О. Так. Скільки ще я не зробила головне правило, яке повинна робити господарка, коли готує. Яке? Це зав'язати хвіст. Ну, нічого. Зазвичай я це роблю, але... Так, все, і ми закриваємо. Так. І скільки? Цей розумний гриль зараз буде вимірювати товщину, а потім напише початок приготування, там десь хвилин 5 воно буде. І у нас вже не сюрприз, тому що батьки знають, що ми будемо ставити цікаві питання дітям, і діти відповідають на ці я питання, дуже на це чекаю. Тому послухаємо, що ж знають про вас ваші діти, на які цікаві питання вони відповідають. Ну що, наші лавашики вже приготувалися, так. Я буду тримати тарілочку і відкриваємо, як вони шкварчать смаж. Ой, так. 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 Є. Так, це ми вимикаємо, так. Ви прекрасна гостя. Все, що я зробила, це я вимкнула гриль і потримала тарілочку. Так, ну що, спробуємо розламати, подивитись, так, як воно так, красиво має спробувала. Витікати сирочок. Так, зараз думаю. Тарілочка. Чи це буде, мабуть, дуже ще гаряче? Так. Гаряче? Угу. Ми так покажемо, що це точно дуже смачно. Зараз всі побіжать купувати лаваш. Вже кажуть, що ми... О, сирочок. Я так... Але гарячо. Я люблю гарячо. До речі, кажуть, що їсти. Можна гаряче... Ну, саме хліб гарячий їсти. Я це ж не хліб, це ж лаваш. Ну, лаваш це дійсно. Дуже смачно і дуже пахне. Так що, наша когорта гостей, глядачів, які дивляться і готуються. Такі люди повторюють. Так. Тобто тільки цікаво слухати, ще й готувати. Мама смачно готує. Готує дуже смачно. Улюблена страва, здається, риба або суші. Мама, тому що папа не готує. Мамо, бо тато готує рідко. Вечеряти разом, після вечері дивитися фільми, грати в ігри. Мама дозволяє їсти чіпси. Так, коли вихідний, то можна. Щоб вона менше хвилювалася. Так, що війна закінчилася. Так, стати відомою людиною і зніматися на ТЕД. Я вам дуже дякую за цю зустріч. Розмова дійсно була дуже цікавою. Я буду сподіватися, що ми все встигли обговорити. Хоча думаю, що ще можна б годину так точно було з вами спілкуватися. Дуже цікаво. Дякую за виховання вашого сина безпосередньо, з яким я зараз. Я чекаю з нетерпінням молодших. Бажаю вам обов'язкове здійснення всіх мрій. Знаю точно, вони здійсняться, тому що максимально амбітна і цілеспрямована людина. І, звичайно, сімейного затишку, щоб ми нікуди не їхали, а залишались 100%. Тут. 100%. Дякую вам дуже і дякую вам
за те, що я можу довіряти всіх своїх дітей вам. Дякую, дуже приємно. З вами була Освітня кухня плюс. До побачення.